прийшла пора, пахне осінь та села. Вона кожному покаже, як на сумі літо жив. Чи трудився, чи лягився, то про того, чи дружив. А за так побачив зимку, коли холод за лиці. Чи не повтрає зігріє, серця було б на мить. Не покає добре праці, і не розлив, і молить. Щоб ніхто не бінувався, щоб приносили плоди, щоб відкрите серце мали буде голосу мені, щоб до Бога ми звичали, чим усюди і завжди. Амінь. Амінь. Ми праздник жертви відмічаємо, славить Бога ми желаємо. Жертви з груш, вінограда і яблука. Випив царя, чеснок, картошка і буря. Так чути Божі діла. Води, що стоять в колосся, багато вражає осінь. Із них свічок вихузний, хлібом будуть людям на обід. Та самий малий каласочки і коста любує очінь. Я теж плод собі несу своїм свічком, тебе хвалю. Амінь. Амінь. Еще один стул заберу.